Останній місяць літа жителі області продовжують їхати на відпочинок, залишаючи на тривалий час без нагляду власні помешкання. Цим користуються злодії. З початку цього місяця на Тернопільщині зареєстровано 7 квартирних крадіжок. 4 факти незаконного проникнення до житла міліціонерам вдалося розкрити гарячими слідами. За рештою фактів правоохоронці проводять розшукові заходи. З помешкань тернополян злодії здебільшого викрадали чималі суми у валюті, ювелірні вироби, мобільні телефони та інші цінні речі. Способи проникнення до квартир різноманітні. У 3 випадках зловмисникам вдалося зайти у чужу оселю у той час, коли там перебували господарі. Люди забували зачинити вхідні двері. Така легковажність дорого коштувала потерпілим. До інших квартир домушники потрапляли або підібравши ключ до вхідних дверей, або виламавши серцевину замка. Жертвами таких квартирних злодіїв стали люди, які виїжджали відпочивати на тривалий час. За їхньої відсутності у помешканнях встигли побувати непрохані гості. Як не затьмарити свій відпочинок та вберегти майно від злодіїв, кожен вибирає сам. Але з досвіду відомо і практикою перевірено, найбільш ефективним способом захисту помешкання є встановлення сигналізації. Кожного дня працівники міліції виїжджають на спрацювання засобів сигналізації з квартир та приватних будинків до 40 разів. Найкраще захистить ваше майно сучасна система охоронної сигналізації з підключенням до пульту служби охорони. На роботу такої системи не вплине ні пошкодження телефонного зв'язку, ні вимкнення електроживлення. Озброєний наряд міліції охорони прибуває на спрацювання засобів сигналізації протягом лічених хвилин. Металопластикові вікна злодіїві легше відкрити, як дерев'яні конструкції. Довірте встановлення замків на вхідних дверях професійним майстрам. Виїжджаючи надовго з дому, не залишайте вдома валюту та золоті вироби. Якщо мешкаєте на нижніх поверхах, встановлені на вікнах решітки допоможуть вберегтися від домушників. Запідозривши крадіжку, не заходьте усередину квартири. Негайно телефонуйте у чергову частину міліції. Будьте обережні.